Вона щотижня розповідала українським глядачам про проблеми рідного Миколаєва, а в соцмережах підтримувала руський мир, раділа, коли вбивають українських бійців і називала українців фашистами. Миколаївська телеведуча і журналістка державної телекомпанії виявилась відвертою українофобкою. Як її викрили і що з неї буде? Ірина Зійка далі. Триває вечірній ефір на телеканалі «Миколаїв». Ви дивитесь програму «Гаряча лінія». Це ведуча та редакторка Миколаївської державної телекомпанії, 41-річна Олена Пономарьова. Щотижня вона з екранів звертається до українських глядачів. Цей людина робив професіональні репортажі. Незалежно від того, які настроєння у людини. Втім, уславили людину на всю країну не її репортажі, а саме настрої – зрадницькі. Ось її сторінка в соцмережі. Тут вона відверто глузує з побитих ворожими градами українських танків, вітає прокурорку анексованого півострова Поклонську з днем народження та демонструє, чий Крим. Виконавчий директор телекомпанії, що працював з Оленою 2 роки, наразі червоніє за неї. У мене не було підстав думати про те, що людина у роботі якої аж ніяк такі погляди не проявляються, може мати такий антиукраїнський настрій. Дехто з колег українофобки затято її захищає. Мовляв, сторінка в соцмережі – то її особиста справа. Це людина, прежде всього, журналісти. Ми повинні розуміти, що журналісти повинні друг друга завжди захищати. У державній телекомпанії Олена Пономарьова працювала 13 років. Ще тиждень тому написала заяву про звільнення. Доробляла останні дні. Я можу сказати, що заява про її звільнення вже підписана. І вона вже фактично не є працівником нашої компанії. Після скандалу на роботі Олена Пономарьова вже не з'являється і уникає спілкування. Алло, Лена? Лена, здравствуйте. Это Ирина Заика, телеканал СТБ. Ирина, я не могу сейчас с вами разговаривать, извините. Перш ніж звільнитися, сказала колегам, бере творчу відпустку. Та місцеві медійні керівники певні, до тутешніх ЗМІ двері їй точно зачинені. Є, зрештою, просто не елементарне почуття патріотизму, яке є особливо відчутним, коли країна фактично перебуває в стані війни. І тому ті речі, на які, можливо, раніше можна було би дивитися, як на певні дивацтва, є цілком неприпустимими у такий час. Ірина Зейка, Віталій Новак, програма «Вікна СТБ».